Чисті пляжі, комфортабельні готелі та смачна їжа. Саме на таку відпустку очікує більшість українців влітку 2021 року. До найпопулярніших напрямків пляжно-бюджетного відпочинку цього року війшли Туреччина, Єгипет та Болгарія. Проте її хоче відпочити у звичній українській Одесі чи Залізному порту. Тож, що дешевше – вітчизняні курорти чи все ж таки іноземні? Як відпочити, аби карантинні обмеження не стали на заваді? Подробиці далі. Доки в наших містах то прохолодно, то ще прохолодніше, українці почали активно планувати літні подорожі. У більшості вимоги схожі – бюджетно, але щоб все було. Ірина та Валерій вперше в житті обирають спільну мандрівку. Не обходиться без суперечок. Ми заслужили на гарний відпочинок, але я хочу відпочити в Україні, тому що думаю, це буде більш дешевше. Ми ще не заробили. А я вважаю, оскільки ми все ж таки обидва дуже так плідно працювали, то цього року можна і за кордон поїхати. На українських пляжних курортах Валерія лякають багато медуз, брудні узбережжя, небезпечні атракціони і продавці кукурудзи, що заважають релаксувати. Туристичні менеджери також радять обирати пляжний відпочинок за кордоном. Мовляв, там і готелі кращі, і персонал привітніший, і дешевше, ніж в Одесі. Якщо ми говоримо про Болгарію, автобусні тури, да? Це буде, виходить, тур, рассчитывается на 9 ночей. То есть такая стоимость путевки, например, если взять самый такой 3 звезды, да, среднестатистический отель, то есть это реально бюджетно, это от 10 тысяч, где-то будет за 2 человека вот в июле, в начале июля. Трохи дорожчими будуть традиційні для українців напрямки літнього відпочинку – Туреччина і Єгипет. Зараз ціни для туристів у цих двох країнах зрівнялися, і семиденний відпочинок для двох на початку літа вартуватиме від 15 тисяч. У вартість також входить переліт, медичне страхування, проживання у бюджетному готелі та харчування all-inclusive. Щоправда, це готель не на першій береговій лінії, тому на пляж доведеться добиратися запропонованим транспортом. Якщо заплатити на кілька тисяч більше, то умови в цих країнах будуть значно кращими. Наприклад, за 20 тисяч на двох можна оселитися у п'ятизірковому готелі на першій береговій лінії. Також важливо пам'ятати, що ближче до середини липня ціни почнуть значно зростати. Популярності зараз набирають Албанія та Чорногорія. Проте готелі в цих країнах пропонують тільки сніданки, а додаткова їжа протягом дня – додаткові витрати. Але їжа не єдиний острах українських мандрівників. Боюся не пройти тест. Да, що в останній момент, от коли ми вже будемо на валізах, вже готові відлітати, і тут тест показує, не дай Боже, позитивний результат. Або ж навпаки скажуть, що ви не пройшли ще якийсь там додатковий тест, або треба було вакцинуватись перед поїздкою. І виявиться, що ми нікуди не полетимо. Туристичні агенти заспокоюють, що популярні для українських туристів країни вимагають лише негативного ПЛР-тесту, зробленого не раніше, ніж за 72 години. Та спеціально заповненої онлайн-анкети для Туреччини. Нужно заповнити онлайн-анкету, теж за 72 часа до виліту, вона заповняється в інтернеті, да, то есть там буквально суперпроста форма, несколько пунктів нужно вбити і присаживается человеку QR-код. Та паперової довідки для Єгипту. Перед вилітом нужно будет заповнить тоже анкету, только она не онлайн, она заполняется в бумажном виде и дается в самолете по прильоту в аэропорт Єгипта. Тож, доки Ірина та Валерій вагаються між традиційною Туреччиною та більш бюджетною Болгарією, я також скористалася порадами наших експертів та вже обрала, де відпочиватиму цього літа. Юлія Рябчинська, Руслан Онищенко, Олег Стойчик. Новини «Правда тут».